Білорусь – ворог України чи поневолений друг? Україна має більше 2000 кілометрів спільного кордону з Росією. І кожен з цих кілометрів додатковий у лінії фронту. Але говорячи про необхідність захищати і зміцнювати кордон, ми змушені також враховувати ще 1000 кілометрів – ту, що межує з Білоруссю. У 2021-2022 роках на території Білорусі пройшло кілька спільних російсько-білоруських військових навчань. Найбільші – Захід-2021 та Союзна рішучість 2022. Фактично, вони переросли у повномасштабне російське вторгнення в Україну, хоча білоруська сторона і наполягала, що це оборонні навчання. Україна до останнього підтримувала діалог з Білоруссю і сподівалась на те, що якщо вона не допоможе, то хоча б як мінімум не додасть проблем. Але хоч офіційно білоруські війська нібито не брали участі у війні на боці Росії, Білорусь надала росіянам плацдарм для вторгнення в Україну. А ще раптом перед зустрічю Трампа і Путіна на Алясці 15 серпня стало відомо про чергову, нібито чудову розмову. Президент США написав, що дуже продуктивно поговорив з, цитата, «шановним президентом Білорусі Олександром Лукашенко» про звільнення 1300 в'язнів. А ще додав, що чекає зустрічі з ним у майбутньому. У Лукашенка, в свою чергу, повідомили, що Трампа з родиною запрошено до Мінська, і що американський президент запрошення прийняв. Для України ці новини не дуже приємні. Так чи інакше, але Білорусь задіяна у війні і зовсім не на боці України. І самого Лукашенка у нас не прийнято називати шановним, та й взагалі президентом. З білоруських аеродромів російська авіація летіла бомбити Україну. У білоруських госпіталях лікували поранених російських військових. А з білоруської пошти російські мародери відправляли своїм родинам награбоване в Україні. Усе це, по суті, робить Білорусь співучасником агресії. Можна скрушно зітхнути і сказати, ну, мовляв, не пощастило з сусідами. А можна спробувати розібратись, ким же все-таки є Білорусь для України? Заклятим ворогом? Я ще как-то думав, що Україні нужен мир, що Зеленський болеет за свій народ. Президент Зеленський просто гнида. Чи поневоленим другом? Я познайомився з враждебною Западной Украины. Я таких порядочних, трудолюбивих людей ніде не бачив. І якою є історія стосунків між Україною і Білоруссю? Наскільки Білорусь зараз залучена у війну проти України? Чи те, що робить режим Лукашенка, відображає настрої всього білоруського населення? Чи можна сподіватись на визволення Білорусі і встановлення нових добросусідських відносин? Пояснюємо. Білорусь – загроза ЄС і НАТО? Як ми вже сказали, Білорусь та Україна мають 1084 кілометри спільного кордону. Коли силам оборони України вдалося витіснити російську армію з Київщини та Чернігівщини у березні-квітні 2022-го, бомбардування з території Білорусі суттєво зменшились. Але Білорусь усе ще залишається важливим логістичним хабом Росії у цій війні. У такому світлі стає зрозуміло, що існування демократичної Білорусі є важливим для безпеки не тільки в Україні, але й в Європі. Тож поки залежний від Кремля Лукашенко править Білорусь, Україна залишатиметься джерелом загроз, у тому числі гібридних. 27 лютого 2022-го у Білорусі відбувся референдум, де серед іншого громадяни підтримали відмову від без'ядерного статусу. Звісно, складно говорити про прозорість результатів цього голосування, але тим не менше, так Лукашенко отримав своєрідний дозвіл просити у Путіна повернути Мінську ядерну зброю і засвідчити готовність застосувати її без вагань у разі агресії проти Білорусі. У травні 2022-го міністри оборони Росії та Білорусі підписали документи про розміщення тактичної ядерної зброї на білоруській території. Очільник ГУР Кирило Буданов зазначав, що перші російські ядерні боєголовки з'явилися у Білорусі у серпні 2023-го. На його думку, використання ядерної зброї з території Білорусі – геополітична гра, засіб ядерного стримування і підвищення ставок водночас. Тож Україна ніяк не може дозволити собі ігнорувати україно-білоруський кордон, доводиться концентрувати там значні ресурси. Чому сучасна Білорусь є загрозою для країн Європи, а може навіть і для НАТО?
По-перше, російські військові і спецслужби дуже комфортно почуваються в Білорусі і сприймають її як частину Росії. Через білоруську територію Росія здійснює гібридні атаки на сусідні країни. Ще з 2021-го росіяни з допомогою Білорусі створюють проблеми для Євросоюзу, зокрема через кордони з Польщею і Литвою. Наприклад, вони спрямовують потоки мігрантів з Сирії та інших країн Середнього Сходу і Північної Африки, що створює напругу і може дестабілізувати ситуацію. Ще один інструмент гібридної війни і тиску на інші держави – регулярні військові російсько-білоруські навчання, переміщення військових, техніки і зброї, і ядерної у тому числі. Улюблене російське бряцання зброєю, яке в будь-який момент може перетворитись на агресію проти іншої країни. Якщо подивитись на карту, то можна спробувати уявити, наскільки легше б дихалось Польщі і країнам Балтії, якби вони межували з вільною демократичною країною, а не російським сателітом. Також постійною зоною напруги є Сувалкський коридор. Це ділянка сухопутного кордону між Польщею і Литвою, яка відокремлює російський Калінінград та Білорусь від країн НАТО і ЄС. Загалом найкраще безпекове рішення – це знаходитись якомога подалі від Росії. І для Білорусі це теж могло б спрацювати. Але рухати свої кордони і зневажати чужі – це якраз те мистецтво, яким найкраще оволоділи росіяни. Час від часу в українському інформаційному полі піднімається хвиля паніки через ймовірний наступ росіян з білоруської території. Станом на осінь 2022-го шанси на це справді були високими. Тоді росіяни знову почали перекидати свої війська у Білорусь. Це закономірно викликало тривогу щодо повторного наступу на Київ, або ж спроб атакувати Волинь і Полісся. Це могло б ускладнити постачання західних озброєнь для Сил оборони України. 10 жовтня 2022-го, в день масованого ракетного обстрілу України, зокрема із білоруської території, Олександр Лукашенко оголосив про створення спільного угрупування військ Росії та Білорусі. Він пояснив це тим, що Україна нібито готується вдарити по Білорусі, тож вони мусять захищатись. Ще один сплеск чуток про білоруський наступ припав на січень 2023-го, коли в Білорусі сконцентрувалося приблизно 13 тисяч російських військових. Не додають спокою і регулярні російсько-білоруські навчання, зокрема «Щит Союзу» у 2024-2025 роках, адже вони можуть прикривати формування ударних угруповань, які в свою чергу готувати атаку на логістичні шляхи з заходу України на схід. Наразі те, що зі сторони Білорусі може відкритись додатковий фронт, мало ймовірно. Але зовсім виключати таку можливість не варто, і руку на пульсі доводиться тримати не тільки Україні, але й іншим сусідам Білорусі. Режим Лукашенка і його дії. Стратегічне значення у російсько-українській війні і білоруській ролі в ній має те, що Путін підтримує Лукашенка, а Лукашенко підтримує Путіна. Білоруська підтримка відображається у кількох аспектах – політичному, економічному, військовому. Політичний та символічний аспект. Щодо політики, то тут Лукашенко завжди на боці росіян. У листопаді 2021-го він заявив, що Крим де-факто і де-юре став російським. У лютому 2022-го, за кілька днів до вторгнення, Білорусь фактично підтримала зухвале визнання Росією незалежності окупованих нею територій на сході України. Чи варто в черговий раз казати, що це було грубе порушення міжнародного права, суверенітету і територіальної цілісності України? У той же час у Лукашенка не зробили жодних юридичних кроків для визнання так званих республік і Криму російським. Коли Путін прибув з візитом до Мінська в грудні 2022-го, Лукашенко нібито пожартував: «Ми удвох співагресори, найтоксичніші і найшкідливіші люди на цій планеті. У нас тільки одна суперечка – хто більше?» Володимир Володимирович каже, що я починаю думати, що він. Ухвалили, що разом однаково. Іноді здається, що головна задача Лукашенка – це вчасно говорити те, що хоче чути російське керівництво. І він з нею дуже добре справляється. Зокрема, білоруський диктатор повторює всі основні тези російської пропаганди. Захід провокує війну, вторгнення Росії – це захисна операція, Білорусь теж змушена захищатись, експансія НАТО, ну і все таке інше. До речі, знаменита міні-промова Лукашенка у 2022-му, яка стала мемом, якраз про це. Україна планувала напасти на Білорусь. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции
не был нанесен превентивный удар по позициям. 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез. Отже, Лукашенко дуже послідовно і системно виправдовує російське вторгнення, називає Росію старшим братом, принижує Україну, демонструє зверхність до українського президента. Ну а якщо говорити не тільки про слова, а й про вчинки, то, наприклад, в ООН Білорусь завжди підтримує росіян і не голосує за резолюції, що засуджують агресію Росії. Економічний аспект. В плані економічної підтримки Білорусь допомагає Росії обходити міжнародні санкції. І ще з 2014-го є транзитним хабом для підсанкційних товарів. Хоча сама Білорусь теж перебуває під санкційним тиском, хоч і меншим. Через білоруські компанії російські імпортери отримують техніку, мікрочипи, машини, запчастини переважно з країн Євросоюзу, Туреччини, Китаю чи ОАЕ. Згідно з митними даними, імпорт західної електроніки у Білорусь після початку війни в Україні різко зріс. Деякі товари, щоб уникнути обмежень на російський експорт, отримують нову так звану прописку – «Вироблено в Білорусі». А росіяни спокійно користуються білоруською транспортною інфраструктурою, щоб потрапити за кордон. Тобто Росія використовує Білорусь як таку собі вільну зайву кімнату в домі. Поселити гостей, тимчасово скласти речі, облаштувати майстерню чи гараж. Військовий аспект. Про військовий і безпековий аспект ми говорили на початку відео. Тут йдеться про білоруський плацдарм для вторгнення в Україну та військову інфраструктуру. Через територію Білорусі в Чернігівську, Київську та Житомирську області зайшли близько 30 тисяч російських військових. На відео CNN видно, як 24 лютого 2022-го з Білорусі через прикордонний пункт Сеньківка в Україну в'їжджають російські танки. Того ж дня росіяни захопили Чорнобиль разом із АЕС. Росія атакувала аеропорт Антонов у Гостомелі, зокрема з території Білорусі. Після багатогодинних боїв українські військові за підтримки авіації та артилерії сильно пошкодили злітно-посадкову смугу аеропорту. Це, в свою чергу, зробило неможливим посадку російських Іл-76 з десантом на борту. Літакам з російськими солдатами довелось повернутися в аеропорт Гомеля, а білоруські аеродроми Лунинець, Барановичі, Мозир стали базами для російської військової авіації. Лише за перші дні повномасштабної війни з території Білорусі Росія випустила близько 30 балістичних ракет типу «Іскандер» по Україні. Польові шпиталі, командні пункти, навчання та злагодження тисяч російських мобілізованих. Хочеться піддатись спокусі і хоч на мить уявити, що Росія не мала би всього цього ресурсу. Звісно, це не послабило б її повністю, але дуже сильно ускладнило би вторгнення в Україну. Наразі немає офіційного підтвердження, що безпосередньо білоруські збройні сили воювали чи воюють проти України. Хоча повністю виключати такий варіант не можна. Давайте розберемось, що собою представляє, власне, білоруська армія. Станом на кінець 2021-го в сухопутних військах Збройних сил Республіки Білорусь було приблизно 17 тисяч осіб, більшість з яких – призовники. З техніки у білорусів було близько 500 радянських танків Т-72Б і близько 2 десятків модернізованих Т-72Б3. Реактивна артилерія «Град», «Ураган» та «Смерч», а також ракетні комплекси «Точка-У». Налічувалось і кілька одиниць новітнього озброєння, наприклад, реактивні системи «Полонез», дальність стрільби яких до 300 кілометрів. А також авіація, винищувачі Міг-29, штурмовики Су-25, гелікоптери Мі-24 та Мі-8. Цікаво, що майже така сама номенклатура озброєнь була і в Україні у 2014-му, на момент початку російської агресії. З літа 2022-го усе це вивозили у російські підрозділи. Восени 2022-го в ГУР повідомляли, що в окупований Крим з Гомельської області прибули 12 вагонів з боєприпасами, і що повинні прийти інші. Також білоруські спостерігачі бачили пару десятків танків, які везли в бік Росії. Точно невідомо, скільки і чого залишилось в Білорусі, але ми знаємо, що вони не мають ані достатньо людей, ані
ані бойового досвіду, щоб атакувати Україну самостійно. Плюс є логістичні проблеми. Транспортні магістралі в Білорусі йдуть по лінії схід-захід, а система полігонів, складів та баз розрахована саме на наступальні дії проти країн Заходу. А ще в Білорусі досі розповсюджена радянська практика виділяти вантажівки з військових частин для збору врожаю. Для білоруського війська це може означати проблеми з автопарком. Утім, військові та поліцейські підрозділи постійно проводять заходи бойової підготовки, нарощують систему спостереження та інженерно-фортифікаційне обладнання території вздовж кордону. Разом з прикордонниками там перебувають близько 1800 військовослужбовців Збройних сил Білорусі. У липні 2025-го командувач Силами спеціальних операцій Білорусі заявив про створення бригади Сил спеціальних операцій. Вона буде базуватись у Гомельській області, тобто поруч з Україною. Робиться це нібито задля посилення саме південної ділянки, оскільки це найнеспокійніший напрямок. Що думають самі білоруси? Українці, як ніхто інший, розуміють, що дії і слова такої влади, яка зараз є в Білорусі, можуть не відображати настроїв і бажань населення країни. Але, можливо, пересічні білоруси справді не проти війни в Україні і з радістю допомагають в ній росіянам. За даними опитування, яке проводилося білоруською аналітичною майстернею в червні 2023-го, 80% білорусів виступають проти участі своєї армії у війні з Україною. Цей показник коливається в межах 80-85% ще з 2022-го. Втім, ситуація з поглядами на допомогу Росії виходить трохи інша. Половина опитуваних виступала проти використання Москвою білоруської території та військової інфраструктури для війни. 30% допомогу все-таки схвалюють. Щодо перебування російських військ на території Білорусі, 40% за і стільки ж проти. 35% підтримували розміщення російської ядерної зброї на своїй території. Загалом, приблизно 33-39% білорусів підтримують дії російської армії в Україні, а 43-51% ставляться до них критично. З цього виходить, що хоч білоруси і не прагнуть особисто брати участь у війні, значний відсоток схвалює присутність на білоруській території російських військ, військову допомогу Росії і загалом війну проти України. Близько 20% білорусів підтримують Україну у війні з Росією. З одного боку, не дуже втішні результати, але з іншого є і ті, хто активно допомагає Україні. Перш за все, це білоруські добровольці, що воюють у складі Сил оборони України. 21 травня 2022-го Денис Прохоров, позивний «Кит», повідомив про створення у складі Збройних сил України полку Кастуся Калиновського. До складу полку увійшли батальйони Литвин та Волат. Пізніше сформували 3-й батальйон, що дістав назву «Терор». Батальйони назвали на честь бійців полку, які віддали своє життя у війні з Росією. Білоруські бійці брали участь у боях за Київщину, воювали на Херсонщині, на Донеччині, на Запорізькому напрямку. Заступник командира полку Олексій Скобля нагороджений званням Героя України. А 1 лютого 2023-го, в день 160-ї річниці початку повстання Кастуся Калиновського на території Білорусі, медаллю за бойові заслуги нагородили 22 бійців полку. Ще у 2016-му у Києві відкрили меморіал на честь усіх білорусів, які загинули за Україну. Є і білоруські опозиціонери, які публічно підтримують Україну. Лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська засудила Лукашенка за участь у війні та висловлювала цілковиту підтримку Україні. Білоруський опозиціонер Павло Латушко закликав запровадити проти Лукашенка такі ж санкції та обмеження, як і проти Путіна, а також визнати Білорусь територією, тимчасово окупованою Росією. Білоруська письменниця і нобелівська лауреатка Світлана Алексієвич назвала дії Лукашенка щодо України злочином і додала, що білоруси, які воюють на боці України, є героями. Письменник Ольгерд Бахаревич також підтримав Україну і наголосив, що у білорусів та українців спільний ворог – Путін та путінізм. Є не тільки слова, але й дії.
Протягом весни 2022-го відбувались диверсії на білоруській залізниці, які ускладнювали росіянам військову логістику. Зафіксовано близько 80 випадків. Зокрема, хакери пошкодили мережеву інфраструктуру білоруської залізниці. У квітні 2022-го правозахисна спільнота Білорусі визнала політичними в'язнями 11 осіб, звинувачених у диверсії. Звісно, українцям хочеться, щоб весь світ зневажав Росію, але попри нашу величезну підтримку, до цього ще далеко. Ну, може, хоча б білоруси вже на цьому шляху? Тут складно робити однозначні висновки, адже білоруська спільнота розділена і живе в захопленій мафіозній державі. Серед громадян Білорусі є люди з білоруською, радянською і російською ідентичностями. Дві останні ворожі до першої і, відповідно, ворожі до України. Серед них в тому числі силовики, міліція, КГБ, армія, чиновники, які мають реальну владу в системі режиму Лукашенка. Режим Лукашенка робить все, щоб громадяни з білоруською ідентичністю відчували себе меншиною у власній країні і мімікрували під більшість. Але навіть серед носіїв білоруської ідентичності були ті, хто доволі лояльно ставилися до Росії та мали доволі поширений комплекс меншовартості. Білоруська мова, як одна з важливих ознак білоруської ідентичності, у 2016-му була визнана ЮНЕСКО вразливою. У 2022-2023 роках опитування показали незначне зростання скептицизму щодо Росії. За інтеграцією з Росією виступило трохи більше, ніж 50% опитаних. Станом на червень 2023-го 48% респондентів підтримували нейтральний позаблоковий статус Білорусі, що можна розшифрувати як бажання не брати участь у війнах між сусідами. Білорусь є членом Організації договору про колективну безпеку ОДКБ, військово-політичного блоку 6 пострадянських країн на чолі з Росією. А ще має спільне з Росією союзне государство. У той же час 42% схвалили членство країни в ОДКБ підконтрольній Москві. Коротка історія стосунків України і Білорусі. Тим не менше, Україна і Білорусь мають спільний історичний бекграунд. Білоруські землі були частиною Русі, а предки українців та білорусів були її етнічним ядром. Українські й білоруські землі також відігравали значну роль у складі Великого князівства Литовського, а пізніше Речі Посполитої. Це означає, що після звільнення від монгольського панування Україна і Білорусь реінтегрувались в європейський цивілізаційний простір. Тим часом майбутня Росія залишалася під Золотою Ордою, що, звісно, тільки збільшило прірву між Московією та Європою. На українських землях широко поширилася білоруська біблія друкаря Франциска Скорини. Білорус Сімеон Полоцький здобув освіту в Києво-Могилянській академії, а ректор цієї академії, українець Григорій Кониський, став архієпископом білоруським. Чимало білорусів було на Січі та на Гетьманщині. Наприклад, гетьман Пилип Орлик походив з чесько-білоруського роду. У 19-20 столітті, коли білоруські і більшість українських земель входили до складу Російської імперії, відбувалися аналогічні процеси націєтворення, як формування національної інтелектуальної та творчої еліти, національної літератури, літературної мови тощо. У 1918-му проголосили Білоруську Народну Республіку, яка боролась проти більшовицької Росії і контролювала окремі частини території Білорусі до 1920 року. БНР встановила дипломатичні відносини з УНР. Республіки визнали одна одну. На противагу БНР і УНР більшовики створили Білоруську і Українську Радянські Соціалістичні Республіки. І разом з Радянською Росією вони стали засновницями СРСР. Ну а в 1991-му Україна, Білорусь і Росія як засновниці поставили крапку в існуванні Радянського Союзу. За тривалий час співіснування між білорусами і українцями не було суттєвих конфліктів чи взаємної ворожнечі. Можливо, це чи не єдиний приклад добросусідства в історії. Можна згадати про війни Полоцького князівства з Києвом в 11-12 столітті, але тоді війни між князівствами та їх союзами в різних конфігураціях
окупаціях велись регулярно. І важливо, що це не були війни між народами. Князі, які були родичами один одному, воювали за владу і вплив. Були спроби Богдана Хмельницького поширити свою владу на білоруські землі, але це не вплинуло на ставлення українців до білорусів чи білорусів до українців. Загалом ці події взагалі не є частиною національної пам'яті українців та білорусів, і жодна зі сторін не проєктує їх у сучасність та майбутнє. З 1991-го взаємини Білорусі та України змінювалися від дружніх до фактично відсутніх після 2022-го. Після розпаду СРСР країни визнали незалежність одна одної, встановили дипломатичні зв'язки, уклали договори про дружбу, добросусідство і співробітництво. Сторони не мали територіальних претензій одна до одної. Втім, незважаючи на спільне існування у Радянському Союзі, українці та білоруси не були взаємно інтегровані. Після відновлення незалежності вони також здебільшого мало цікавились одне одним. Ну і це можна зрозуміти, обом країнам було чим зайнятись. Зате Москва з усіх сил намагалася тримати і Білорусь, і Україну у своїй сфері впливу. З Білоруссю росіянам було простіше через низку об'єктивних і суб'єктивних чинників. Так, з 1994-го в Білорусі в президентському кріслі сидить Олександр Лукашенко. Тобто люди, які народились на початку його першого терміну, не просто виросли, закінчили школу і університет, а вже навіть мають своїх дітей. Тим часом в Україні влада змінюється. Зі 6 українських президентів лише Леонід Кучма зміг обратися на другий термін, а Янукович і перший не досидів. Із самого початку своєї каденції Лукашенко виступав за тісну інтеграцію з Росією. Він активно топив за радянську модель управління і повну централізацію влади. За його ініціативи на референдум 1995-го винесли питання про заміну національної білоруської символіки – біло-червоно-білий прапор і герб пагоня на символи часів радянської Білорусі, хіба що без серпів і молотів. Україна поступово рухалась до того, щоб затвердити свій курс на євроінтеграцію і НАТО. Головними віхами на цьому шляху були дві революції – Помаранчева 2004-го і Революція Гідності 2014-го. Білорусь продовжувала вибудовувати ще більш тісні відносини з Росією. Білоруську лояльність росіяни оплачували дешевим газом і нафтою. Лукашенко назвав Помаранчевий майдан переворотом, але зв'язки між країнами збереглися. Після Революції Гідності та початку війни з Росією Білорусь формально зберігала нейтралітет. Вона навіть стала майданчиком для переговорів у мінському форматі з 2014 по 2019 рік. Лукашенко робив нібито жести дружби до України. Він визнавав територіальну цілісність, не називав Крим російським. У той же час режим Лукашенка заробляв на війні і політичні бали, і гроші. Білорусь стала таким собі посередником, хабом для обходу санкцій, накладених на Росію за агресію проти України. Відносини між Україною і Білоруссю різко погіршились на тлі масових протестів проти режиму Лукашенка після фейкових виборів президента 2020 року. Україна не визнала ці вибори і фактично підтримала мирні протести, які тривали до березня 2021-го. Лукашенко зміг відновити контроль над країною лише завдяки допомозі Росії. У Білорусі прокотилася хвиля репресій проти політичної опозиції і громадян. Заборонили низку ЗМІ, багатьом людям довелось тікати з країни. А Лукашенко звинуватив Україну у підтримці терористів. Так він називав білоруську опозицію. Загалом Білорусь активно підтримувала і просувала російські історичні наративи про братні народи, квітуче радянське минуле, Великую Побєду. Звісно, і в Україні таке теж мало місце, але врешті-решт нам вдалося зосередитись на власному погляді на свою історію і працювати над посиленням української ідентичності. Білоруська ідентичність і зараз залишається в Білорусі упослідженою і навіть небезпечною. Білоруська мова також маргіналізована, виключена з широкого вжитку, хоча зберігає конституційний статус державної мови. На референдумі 1995-го, про який ми вже згадували, білоруси підтримали російську як другу державну, і на сьогодні вона фактично повністю витіснила білоруську. У побуті білоруською спілкуються не більше 15% населення, в країні лише 10%
90% білоруських шкіл. Більшість з них у сільській місцевості. Держава підтримує наратив про те, що білоруська мова села відстала, архаїчна. А ось російська – це і культура, і наука, і освіта, і бізнес. Українцям дуже знайомий такий підхід. Нині білоруська мова стала символом національної ідентичності та протесту. Державні органи і ЗМІ, крім опозиційних, повністю російськомовні. Білоруська молодь, яка живе за кордоном, робить контент для відродження і популяризації білоруської мови. Коли у Російської імперії грубі перейменування редко дотичили городов, частей назва вулиць. Хочеться сподіватися, що завдяки таким крокам білоруська не зникне, а навпаки, повернеться до життя. До речі, білоруська найбільш близька до української мови, яку ми розуміємо без перекладача. Адже українська і білоруська мають 80% спільної лексики. В Україні ще не все ідеально з українською мовою, але ми дуже сильно просунулись вперед. Тим більше у нас вже не йдеться ні про які державні статуси для російської. Більшість російськомовних громадян так чи інакше знають українську і вміють нею спілкуватись. У Білорусі більшість населення практично не знає білоруської мови. Говорити публічно білоруською в Білорусі – це політичний жест, і влада однозначно сприймає його як ворожий. Російська мова тотально домінує всюди – в освіті, бюрократії, культурі, розвагах, державних ЗМІ. Як ми розуміємо, Україна і Білорусь рухаються різними шляхами, і найкраще це видно в кількох ключових моментах. По-перше, в Білорусі встановлений диктаторський проросійський режим. Через це відбуваються жорстокі репресії проти опозиції, знищені демократичні інституції, а політична влада монополізована. Українське суспільство мало і досі має запит на євроінтеграцію і рух на Захід. І навіть в часи, коли домінувала багатовекторність чи дружба з Москвою, можна було прослідкувати, що політичні еліти готові цьому запиту відповідати. В Україні зберігаються демократичні інституції. Українська і білоруська економіки мають різні структури. У Білорусі домінує державний сектор, і в цілому економіка більше інтегрована з російською. Суттєва частина суспільства, зокрема робітники державних підприємств, залежать від держави. Що зараз між Україною і Білоруссю? На даний момент українсько-білоруські взаємини складні та неоднозначні. Те, що режим Лукашенка підтримує дії Росії, значно погіршило двосторонні зв'язки, а всі договори про дружбу і добросусідство втратили сенс. Коли президентом України обрали Володимира Зеленського, у жовтні 2019-го в Житомирі відбувся другий форум України і Республіки Білорусь. Там Лукашенко і Зеленський зустрілись віч-навіч. У ході форуму підписали 15 угод про співробітництво та близько 40 комерційних контрактів на загальну суму більш як $500 мільйонів. Президентські вибори в Білорусі 2020-го, як ми вже згадували, негативно вплинули на українсько-білоруські відносини у політичній сфері. Україна висловила занепокоєння щодо необґрунтованої жорстокості правоохоронців проти активістів, журналістів та іноземців. Українська сторона зазначала, що вважає Білорусь близькою країною і готова допомогти їй пройти цей складний етап, врегулювати кризу з дотриманням основоположних прав і свобод громадян. Верховна Рада України прийняла постанову про те, що вибори президента Республіки Білорусь не були ані вільними, ані чесними і пройшли в умовах цілковитої відсутності змагань між кандидатами. 40 білоруських посадовців, причетних до фальсифікацій виборів та застосування сили до мирних протестувальників, потрапили під санкції ЄС, до яких приєдналась і Україна. Ну а 24 лютого 2022-го, коли Росія використала для вторгнення в Україну територію, повітряний простір та воєнну інфраструктуру Білорусі, стало зрозуміло, що про добросусідство не може бути й мови. Принаймні, поки в Білорусі зберігається режим Лукашенка. 28 лютого 2022-го на надзвичайній спеціальній сесії Генасамблеї ООН по ситуації в Україні прийняли резолюцію «Агресія проти України». Її підтримали 141 країна. Білоруська делегація проголосувала проти. У цей же день на білоруському прикордонні почалися переговори російської та української делегацій, які потім перенесли в Стамбул.
У подальшому Білорусь послідовно не підтримувала резолюції на підтримку України та засудження Росії. Коли в березні 2022-го посол Білорусі залишав територію України, на кордоні йому передали символічні 30 срібняків. Тож, як бачимо, зараз політичний діалог між Україною та Білоруссю фактично заблокований, а дипломатичні відносини переживають найбільшу кризу за всі роки після відновлення незалежності у 1991-му. Станом на липень 2025-го двостороння торгівля, як і пряме транспортне сполучення між Україною та Білоруссю, припинені. На півночі, де пролягає українсько-білоруський кордон, у посиленому режимі несуть службу підрозділи Збройних сил України, Нацгвардії, Держприкордонслужби. У Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській і Чернігівській областях є резервні підрозділи сил тероборони. Також регулярно проводяться навчання з відбиття вторгнення, злагодження підрозділів, протидії диверсійно-розвідувальним групам. На кордоні, крім традиційних спостережних пунктів, бліндажів, вогневих точок, драконових зубів, протитанкових ровів та мінних полів, працює новітня система відеоспостереження та моніторингу. Україні доводиться підтримувати бойову готовність на північному кордоні, що, звісно, відтягує сили від основного театру воєнних дій. Ми вже говорили про те, як ставляться до України білоруси. Розберемось і в тому, які настрої в українців. Вже після початку повномасштабного вторгнення соціологи кілька разів досліджували українську громадську думку про білорусів, Лукашенка тощо. Загальна тенденція така, що українці негативно ставляться до держави Білорусь та до Лукашенка, але все-таки вірять в те, що є і хороші білоруси. Що далі? Як би не хотілося просто махнути рукою на чужі проблеми, мовляв, хай самі розбираються, безпечний простір навколо України неможливий без вільної і демократичної Білорусі. Але це працює і в зворотній бік. Без перемоги України неможливо уявити демократичну Білорусь. Ці частини складають пазл, на якому ми бачимо остаточний розпад Російської імперії. Власне, повалення режиму Лукашенка можливо лише якщо буде повалений режим Путіна в Росії. В Україні вже почали думати про те, щоб сформувати стратегію щодо відносин з Білоруссю. І не тільки думати, але й діяти у цьому напрямку. Зараз це відбувається на рівні неурядових майданчиків та окремих експертних середовищ. Фокус уваги спрямований на об'єднання демократичних сил, розбудову горизонтальних зв'язків, співпрацю з білоруською меншиною та діаспорами, оскільки її представники підтримують контакти з родичами, друзями, колегами, які залишилися у Білорусі. Можливо, в майбутньому це допоможе замінити шкідливі російські наративи про братні народи на історію про білорусько-українську співпрацю. В Україні поступово формується дискурс про те, як важливо розмежовувати режим Лукашенка і білоруський народ, а також, що Білорусь – це окупована країна, де режим Лукашенка залежить від Кремля та діє в інтересах Москви. Втім, Лукашенко може розглядати рухи в цьому напрямку як привід для ескалації та вступу у війну на боці Росії. Очевидно, що нам дуже треба уникнути такого сценарію. Непопулярність війни в білоруському суспільстві все ж таки створює для Лукашенка значну перешкоду. З іншого боку, він користується цим у розмовах з Путіним, який швидше за все хотів би задіяти і Білорусь. Навряд чи Білорусь стане безпосередньо частиною Росії. У цьому зараз немає потреби, адже інтеграція та взаємодія на рівні союзної держави тривають та мають перспективи. Армії Росії і Білорусі проводять спільні регулярні навчання. Лукашенко діє за вказівкою Кремля, як, наприклад, у тих же голосуваннях в ООН. Вже готовий ґрунт для спільної валюти, інтегровані ринки. У контексті союзів можна звернути увагу на історію з запрошенням Білорусі в Люблінський трикутник. У липні 2020-го міністри закордонних справ Литви, Польщі та України Ліна Злінкявічус, Яцек Чапутович і Дмитро Кулеба підписали спільну декларацію про створення організації Люблінський трикутник. Дмитро Кулеба запрошував на зустріч організації у Київ міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея, але він не приїхав. Кулеба пізніше наголошував, що без Білорусі Люблінський трикутник трохи є неповним. Ми б хотіли, щоб зрештою і демократична Білорусь приєдналася і перетворила Люблінський трикутник на Люблінський квадрат. Але час для цього ще не настав.
Питання Білорусі є стратегічним безпековим питанням для балтійських країн, країн ЄС і НАТО в цілому. Якщо Білорусь у 2022-му стала плацдармом для нападу на Україну, росіяни так само можуть використати її проти Литви та Польщі. Відсутність Білорусі в економічних, політичних, безпекових форматах у Центральній Європі і Балто-Чорноморському регіоні автоматично їх послаблює. У Кремлі це розуміють, тому і вправно розігрували цю карту ще з початку 1990-х. Демократична Білорусь, дружня до решти Європи – це стратегічний інтерес України та інших європейських країн. І це не якась утопія, адже Білорусь має на кого і на що потенційно спертися для того, щоб подолати цей шлях. Ось декілька таких опор, які хоч, можливо, і не виглядають дуже міцними, але все ж таки існують. Наприклад, мешканці Білорусі значно краще, ніж росіяни, ставляться до своїх сусідів на побутовому рівні. Вони також частіше бували за кордоном, насамперед у Литві і Польщі. Хоча зараз в Білорусі домінує російська православна церква, а рух за автокефалією білоруського православ'я маргіналізований, це країна з історично сильними позиціями Римо-католицької церкви та протестантських церков. Білорусь – це канонічна територія Київської митрополії, відновленої у 2018-му, коли Вселенський патріарх надав Україні Томос. Тому ПЦУ ще потенційно може зіграти роль у становленні білоруської автокефалії. В основі політики пам'яті режиму Лукашенка лежить культ Великої Отечественної. Сталінські репресії та інші русофобські теми заборонені. Та попри це в Білорусі можна апелювати до історичної пам'яті, європейського досвіду. Існує білоруська проєвропейська демократична опозиція. Але, звісно, її активні діячі або змушені перебувати за кордоном, або сидять у в'язниці. Економічний і силовий ресурс в Білорусі, на жаль, в руках людей, які як мінімум лояльні Лукашенку, а як максимум ворожі до Європи і демократії. Тож немає сенсу заперечувати, в Білорусі все складно. Але разом з тим є надія, що з падінням режиму Лукашенка ця країна може віднайти себе як вільна і демократична. І тоді це вже буде зовсім інша історія. Хочеться сподіватись, що в ній Україна і Білорусь знову зможуть стати, якщо не кращими друзями, то принаймні добрими сусідами.